Догоняй його, бери, що бачиш. Ну, що занесеш? Але там... То, що ніколи не треба буде. Ну що, готові, пане Степан? Я кажу на старт увага марш, хлопці піднімають ленточку і ви стартуєте. Зрозуміло? І роблю зворотній відлік. На старт, увага, марш! То, що можете брати? Ще якусь штуку, яку я не знаю, що це. Що ж, вітаю вас з хорошими подарунками, ви молодець. Прикуйте обов'язково до нас ще. О, що бачу, що тут, діти вас люблять. Пане Степане, я вас вітаю. Далеко не втікайте, зараз ми вас ще пофотографуємо. Так? Запишемо то все. Упакуємо в коробочки, якщо треба. Ну що, шановні покупці, наш розіграш відбувся, наш забіг відбувся, в нас є переможець, який вклався 60 секунд, який вибрав потрібний йому товар. І нагадую, що всі ваші купони також будуть брати участь в розіграші визначені переможця 30 квітня. 30 квітня о 20:00 на цьому ж місці, ми чекаємо на вас. І нагадую також, що можна заповнювати яку завгодно кількість купонів. Кожен чек від 750 гривень можна реєструвати в акції. І чим більше разів берете участь в акції, тим відповідно більший шанс на перемогу. Так, Варюша, чекай, не втікай, тебе вже мама десь тягне, але я щось маю ще для тебе. Тримай. Умнічка, приходьте до нас.